Поки Лукашенко спільно з РФ розгортає регіональне угрупування військ та вигадує казки про український напад на Білорусь, наші захисники на півночі готові зустріти ворога. Як вони кажуть, щиро й по-волинськи дати відсіч. Над цим територіальна оборона Волині працює з перших днів вторгнення. Їм не буде так же, як 24-го числа, що вони мотолигами по Києву їздили. Тут же такого не допустимо. Хай нападають, будь ласка, хай приходять. Як нас хлопці жартують, нажарим дирунів з м'ясом. А сметана тут в селах є. Майже всі військовослужбовці 100-ї бригади ТРО, що обороняють волинський кордон, люди, які чудово знають цю місцевість. 24 лютого добровільно прийшли у військомат і стали на захист рідної землі. З того часу й почали перетворювати поліські ліси на оборонні рубежі. То позиції в такому плані. Це оборудовано. Окопалися військові так якісно і професійно, що знайти самі позиції – вже задача не з простих. Маскування – на вищому рівні. Оборонні рубежі встигли добряче укріпити там, де треба замінувати. Військові кажуть, що крім потрібної кількості особового складу, є тут і найрізноманітніша техніка, яку готові застосувати у випадку загрози. Додають, що мають чим протистояти й іранським дронам, які завезли в Білорусь. Досконалості досягнути неможливо, але захисні рубежі вже збудовані. І особовий склад постійно навчається. На 245-й день повномасштабної війни тут триває бойова підготовка, цілодобове спостереження за діями на кордоні та на території Білорусі. Усе, що в них відбувається, кажуть нашим захисникам, відомо. На даний момент створення ударного угрупування, яке б могло вести наступальні дії, не бачать. Тому підстав для широкомасштабного наступу в найближчий час немає. Знають військові про те, що в Білорусі активно працює пропаганда, а заявам Лукашенка, кажуть, вірити не слід. І на сьогоднішній день він теж зайняв таку позицію, ніби там хвостиком виляє і туди-сюди, але в деякій мірі збирає, сюди підтягує сили, ми про це знаємо. Я думаю, що ми його зустрінемо гідно. Нас тішить те, що більшість людей, на мою думку, більшість людей, будемо так говорити, не хочуть війни. Але силові структури, які чисто працюють на президента, їм просто діватися нема куди. Вони вже багато біди наробили. Саме тому Анатолій скептично ставиться до розмов про добровільну здачу в полон білоруських військових. Поки вони не получать звіздилей, в полон здаватися ніхто не буде. Якщо вони відчують перемогу, то будуть бігти ура всі. Розпропаганду військові називають одним суцільним анекдотом. Бо коли почули, що бійці Волинської тероборони відмовились воювати, лише з цього посміялися. Заявив, що ми склали зброю, ми не захотіли воювати, що нас розформували вже і бунт, нас бунт всі, ми вже всі арештовані тут. Тож волиняни ще раз нагадують і не рекомендують йти сюди зі зброєю. То наша земля. Сидять там собі в Білорусі, хай сидять. Сидять в Росії, хай сидять. Ми їм не мішали жити. Хай йдуть. Попробують, що таке волиняки, якщо ще не пробували. Разом з тим волинян просять бути готовим до різного, вміти надавати першу медичну допомогу, а ще мати при собі тривожні валізи. Адже ракети, на жаль, у ворогів ще є. А за те, що вони сюди зайдуть чи десь підуть, то люди можуть бути спокійними. Бути спокійними, шансів тут немає ніяких. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал.